Реконструкція шляхопроводу на проспекті Металургів стартувала минулого року. Від початку вона була на особистому контролі міського голови Володимира Буряка. Спершу тут планували обмежитися лише косметичним ремонтом. Проте після старту робіт виявилося, що споруда потребує капітального відновлення. З того часу вже відремонтували тротуар. Завершилися роботи із відновлення одного боку проїжджої частини. Рух транспорту тут відкрили цього понеділка. Добігають кінця роботи із оздоблення паркану та монтажу освітлення. А що у нас там за освітлення предусмотрено? Чотири фонаря з тої сторони, це один, два на пішохідний перехід, і два на дорогу, і два фонаря з цієї сторони. Шість фонарів, ну, в принципі, сотки, вони будуть хорошо світити. Одразу після відновлення руху на оновленій частині шляхопроводу підрядник взявся за інший бік об'єкту. Зараз тут повним ходом працює спецтехніка. Ремонтники зняли частину зіпсованого асфальту та демонтували стару огорожу. За наступної тижні заїжджаємо бурити. Все ми вводимо, як там, за счет плит. За счет плит, да? За счет бетонних плит. Три плити будуть бетонних. Вони будуть, зараз просто не видно випусков, вони спрятані за блоками. Блоки уберемо, все к випускам подварюємося. Делаємо такі ж три плити і закатуємо асфальт. За словами підрядника, роботи на цій частині шляхопроводу нічим не будуть відрізнятися від першого етапу. Після завершення демонтажу усіх аварійних ділянок на об'єкті заллють палі, встановлять підпірну стінку та опорну плиту із залізобетону. Після того, як роботи завершать, на ділянці укладуть два шари асфальту. Вибираємо до основання і обратно засипаємо, буримо. Розбурили, підпорну стінку вилили, відсюди вилили. Обратна засипка по технології. Реконструкція другої частини шляхопроводу коштуватиме місту майже 15 мільйонів гривень. Міський голова Володимир Буряк зазначив, головне, аби усі роботи були виконані якісно та із дотриманням сучасних технологій. Адже шляхопровід має неабияке значення для міста, тож необхідно організувати безпечний та комфортний рух на об'єкті. Відновимо в тому вигляді, в якому він колись був у нас, ви бачите, і ці опори для освітлення в тому стилі будуть виконані, також і заборчики, які будуть пішохідну частину відділяти від проїжджої частини. Я думаю, це буде один із таких дуже добрих елементів по програмі благоустрою міста Запоріжжя. І, кажуть, ще на довгі роки він буде слугувати людям. Останнім етапом реконструкції стане відновлення контактної мережі для транспорту. Відновимо наші мережі для того, щоб тролейбус марка, якщо не помиляюсь, дев'ятка, міг далі працювати по цьому напрямку. І буде добрий такий у нас об'єкт, який дійсно буде забезпечувати і безпеку руху поїздів Укрзалізниці, а також транспорту, який буде проходити і міського транспорту, і приватного транспорту. За попередніми підрахунками, реконструкцію шляхопроводу на проспекті Металургів мають завершити вже влітку. Катерина Ганжа, Володимир Кіт, телеканал Z.